Вже 13-й рік поспіль Миколаївська область долучається до акції «Серце до серця». Волонтери ходитимуть зі скринькою та збиратимуть гроші у громадських місцях. Також бокси стоятимуть у магазинах та кафе. Миколаїв приклав 1000 таких скриньок, 1000 до них ідентифікаторів, адже кожна скринька має свій номер, який приписується на ідентифікатор, і цей ідентифікатор закріплений за особистістю. Кожен, хто зробив внесок у скриньку, отримує наліпку «Сердечко». Коли людини кидатимуть, неважливо, монетку чи купюру, ми будемо давати таке сердечко. Таким чином, по факту, людина долучилась до цієї акції. Гроші збиратимуть для лор-відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Там на обліку у сурдолога перебуває 300 дітей з вадами слуху. 10 тисяч євро потрібні для придбання діагностичного апарату, яким обстежуватимуть таких пацієнтів. Для визначення захворювань з втратою чи постійною втратою, чи тимчасовою втратою потрібен апарат. Це імпедансометр, який показує, що відбувається з барабанною перетинкою, що відбувається з барабанною порожниною, які там патології, можна відновити слух чи ні. Триватиме акція до 22 квітня. Минулого року вдалося зібрати 194 тисячі гривень. Їх передали офтальмологічні лікарні. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Окрему локацію.